Нещодавно відбулася районна конференція педагогічних працівників Хустського району, де поміж багатьох питань особливу увагу приділили новим українським школам, як більш сучасному та дитиноцентрованому способу навчання. Нова українська школа зорієнтована на дитину і школа для дитини. Ну, якось нам перший рік так пройшов, хотів нової обстановці, нової по новому державному стандарту. Навчальні програми діти засвоїли, і я думаю, що їм сподобалося. Ми не лише подаємо матеріал, але і вчимо критично осмислювати його. Виражаючи своє ставлення до нової інформації, розуміти, де ці знання можна застосувати на практиці. Плани в Міністерства освіти досить далекоглядні. Запровадити методику навчання НУШ у всіх класах з 1 по 11. Активно готують робочий персонал, запроваджують нові методики навчання, розвивають ідею нового навчального процесу семимильними кроками. Міністерство запланувало період проведення реформи до 2029 року, тобто вона буде впроваджуватися поступово, кожен новий навчальний рік, кожен перший клас, який буде набиратися, він буде вже вчитися за новою структурою, за запропонованим новою українською школою форматом, і відповідно кінець реформи загальної освіти ми будемо мати в кінці, коли діти, які минулого року вступили до першого класу, будуть завершувати 11 клас. Одним із основних напрямків підготовки реформи є підготовка вчителів, яка проходила у декілька етапів. Це шеститижневий курс для вчителів перших класів на онлайн-реформі ЕДЕРА, що є першим етапом. Цей етап на сьогодні пройшли 90% вчителів початкових класів району. Безпосереднє навчання вчителів тренерами, що пройшли підготовку за програмою «Освітозія» спільно з Міністерством освіти. В майбутньому планують базову середню освіту розділити на два цикли. Перший цикл – адаптаційний. З 5 по 6 клас діти будуть поступово відходити від методики навчання через ігри до більш звичних навчальних процесів. Потім з 7 по 9 класи – базове предметне навчання. Перший цикл буде пробуджувати і підтримувати інтерес до сфери знань і діяльності, передбачених навчальною програмою. Другий цикл – базової середньої освіти сприятиме формуванню учнів як відповідальних членів суспільства, здатних самостійно долати проблеми повсякденного життя, вибирати шлях подальшого навчання відповідно до своїх інтересів та здібностей. Розглянули на конференції більш цільові нововведення нової освітньої програми, такі як вивчення іноземних мов серед інакомовних дітей та новий принцип навчання «трикутник», де задіяні не тільки вчитель та учень, але у розвитку дитини активну роль відіграють і батьки. Заклади загальної середньої освіти з навчанням мовою відповідного корінного народу або національної меншини можуть самостійно здійснювати розподіл навчального навантаження між мовою нацменшини та іноземною мовою. Батьки моїх учнів – це мої перші помічники. Ми багато спілкуємося, часто в нетрадиційній формі. Були й питання, на які довелось звернути окрему увагу. Важливо винайти і правильний підхід до кожного з батьків, щоб вони залишались задоволені новим способом навчання. Результат вашої роботи і вкладених ваших знань у дітей відображається в батьках. Тобто вони мають бути задоволені наданими освітніми послугами ваших працівників і конкретно вчителів перших класів, які йдуть по новій українській школі. Будь-які нововведення, будь-які реформи потребують апробації, і на самому початку всі ставляться, більшість до них ставляться з таким насторожливим станом, в тому числі і батьки, і не лише батьки, а й самі педагоги. На самому початку впровадження реформи було багато дискусій з приводу того, чи дасть реформа результати, чи покращить знання дітей, чи не буде вона шкодити знанням дітей. І, відповідно, такі самі застереження мали батьки. Михайло Калинич розповідає, що поки що до відділу освіти скарг не надходило, а перший рік навчання за новою методикою пройшов досить успішно. І вони і надалі планують освоювати щорічні нововведення, тільки щоб учні і їх батьки залишались задоволеними.